Ще одна нагорода для України у фігурному катанні. Вихованці одеської крижинки Олександр Капришанський та Віра Фаградова завоювали срібло на міжнародному турнірі у Будапешті. Пара набрала 39,91 бала за результатами трьох танців у середній юнацькій категорії. Спортсмени лідирували у перших двох програмах, однак у вільному танці партнер допустив помилку. Варто зазначити, що для Олександра та Віри це перший міжнародний турнір.